Країна успішного бізнесу. Приватбанк продовжує підтримувати підприємців та надає вигідні умови кредитування на розвиток власної справи. В травні стартував новий проєкт «Туркуб», направлений на підтримку та розвиток представників туристичної галузі на Миколаївщині. З першим клієнтом поспілкувалася і наша знімальна група. Все для клієнта. Під таким гаслом «Приватбанк» працює від початку створення. Тому, коли виникають нові проекти, насамперед орієнтуються на потреби представників малого та середнього бізнесу. Не стала винятком і програма «Туркуб». Программа «Туркуб» – это тот продукт, который возник как раз благодаря заявкам наших клиентов. У нас существует классическая программа «Куб» – это кредит, который можно погашать ежемесячно равными частями. Но для представителей курортного бизнеса это не совсем удобно. Поэтому мы в этом году запустили проект. На Миколаївщині першим клієнтом програми «Туркуб» стала Алла Завгородня. Жінка має свій бізнес в Очакові. Магазин та кав'ярня – саме той. Користується популярністю не тільки у місцевих, а й у туристів. Адже поблизу розташовані бази відпочинку та пляжі. Пристраивались до двухэтажного кафе. Вот, в этом году, в сентябре, 20 лет. Потихоньку брала все время кредиты. Гасила их, и так вот, таким образом дошли до такого состояния. Сейчас у меня пиццерия двухэтажная, круглосуточный магазин. Пані Алла проводить невеличку екскурсію у кав'ярні. На першому поверсі – просторий зал, є дитяча зона для маленьких відвідувачів. На другому – комфортне та затишне приміщення, на балконі – місця для тих, хто палить. Є можливість відпочити на свіжому повітрі, функціонують два відкритих майданчика. Жінка-підприємець ділиться, вже восени планує тут почати зводити готель для туристів на 16 номерів. Тому нова програма «Приватбанку» фінансування бізнесу до вподоби. Приват очень удобный банк, и там и клиент-банк тоже очень интересная программа. И, в принципе, Приватбанк всегда шел навстречу, и кредитная линия, и кредитный лимит. Так что Приватбанк супер. За декілька тижнів розпочнеться курортний сезон, втім підготовка до нього має бути заздалегідь. Аби туристи отримали гарний сервіс та залишились задоволені відпочинком, підприємці мають подбати про умови та вкладати кошти у розвиток. Якщо грошей не вистачає, Приватбанк на вигідних умовах надасть кредитування. Мінімальна сума – 50 тисяч, максимальна – 1 000 000 гривень. В любом отделении либо руководитель отделения, либо менеджер по малому и среднему бизнесу предоставит полный пакет документов, которые необходимо собрать, предоставит всю информацию по условиям данного кредита, и клиент сможет его получить там, где ему удобно. Особливістю програми кредитування «Туркуб» насамперед є зручність для клієнта. Тіло кредиту повертається лише у сезонні літні місяці, коли є прибутки, а відсотки – в інший період. У Приватбанку сподіваються, що підприємці активно будуть користуватися новою послугою. Відтак виграють усі. Малий та середній бізнес активно розвиватиметься, а туристи отримають якісний вітчизняний сервіс. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко для «Об'єктиву».